нас переполняет вдохновение, у нас ее просто, множество, потому что Саня, Лавика и стартап-шоу, мы здесь. Не відкладай на завтра те, чим можна надихатися. Вже сьогодні круті ідеї, фантастичні гаджети та секрети успішних людей. Все це прямо зараз у стартап-шоу з Нескафе 3-1 на М1. І так, куртка, ділюючий масаж прямо на ходу чоловіку. Як виглядає робоче місце Марка Цукерберга? Як із бандуристки превратиться в настоящую інді-рокершу? Ми об этом будемо говорити з прекрасним хедлайнером групи «Гапочка» і її музикантами. «Гапочка» – український музичний гурт, створений Катею Гапочкою ще у 2008 році. Цьогоріч команда здійснила кардинальну зміну формату – з альтернативного поп-року на ніжне електроакустичне інді і представила, до речі, новий альбом. Ми вас приветствуємо! Привіт вам! Привіт! Катя, что привело тебя, бандуристку, из консерватории в инди-рок? Скажи. Настільки привело, скільки тут поєдналися дві мої епостасі, я так можу сказати. Тобто, творчість, вона завжди це конфлікт різних протилежностей. Тому я думаю, що бандура і потім з'явився рок, насправді. Тобто, вже коли я приїхала в Київ і закінчила... Рок починається в Україні. Спочатку бандуристи, а потім рок. На наших виступах ми просто зовсім інші музиканти, і по-іншому я тут себе відчуваю. Мені не хочеться поєднувати камерну, класичний інструмент з тим, що ти робиш на сцені, коли співаєш рок чи інді-рок. Як відбувається весь творчий процес? Хто за що відповідає? Я пишу музику, а аранжування ми робимо разом. Останній альбом «Лови мої слова», більшість аранжувань зробив Євген. Саунд-продюсером цього альбому став Олексій Гарчиця і Юра Хусточка. А як взагалі тобі, як пощастило працювати з такими людьми, як ти на них вийшла? Вони самі знайшли вас? Або як так вийшлося? Або це твої хороші знайомі? Ну, знаєте, музична тусовка, вона, тобто, у нас не дуже велика, і всі один одного знають. Льоші сподобався наш матеріал, і він погодився з нами. Ми вирішили зробити більше к електронному звучанню перейти. Ми вирішили, що треба обратиться к человеку, который в этом больше разбирается. Понимаю. А вот как раз таки у Лёши, который сейчас уже casual man, вот, кстати, да, не кричится, вот, у него очень много всяких вот синтезаторов и всяких вот таких штучек, он в этом хорошо разбирается. И мы как бы к нему обратились, сказали, что... А чем отличается звучание Гапочки сейчас и раньше оно было каким? Раньше мы играли альтернативный рок, и на самом деле Женя и Лёша, они появились нещодавно. У гурті, там Женя більше, там 4 роки зі мною грає, так. Ну для артиста 4 роки, це і все, немає. Не 7 років. І в 2012-му у нас почався перелом, ми захотіли грати щось більш таке атмосферніше. А з чим це зв'язано? Ну, я думаю, це про етап дорослішення. А ось чим сьогодні будете вражати? Сказали, що тут буде Unplugged in M1. Version, Unplugged version від Гапочки. Можна? Давайте. Текла, текла, текіла по губам твоїм. Ріка, ріка, давно-давно шукає їх. Незвичайно.
і подумки вертається до сна, до дня, де все лиш починається. Втекла, змогла, повіла і запоріг. Весна, весна, давно-давно шукає. Розчиняємося у цьому саунді. Нагадаю, що у студії М1 нашого Гапочка, і ми будемо спостерігати і далі за цим концертом ексклюзивно. Тому зовсім скоро, за годину, ми продовжимо. Залишайтеся на зв'язку. Це стартап-шоу на М1.